Ні, такі є ще завдання, що такі заумні сильні. У нас зараз плашки по 100 баксів, типу, пушка. 10 тисяч знайшов, вже 10 плашок можеш купити. Евакуація за 25 секунд. Прилітає, а не заповідає. Завдань куча. Як ти ще тут ходить? Куча, куча. Та й нагороди такі. На ложку, чіпів би. Там, якби ж воно так все легко було, їх чіпів. Ми це тільки цими займаємося. Ні, буває якісь такі дні, що себе чувствуєш таким цим професіоналом. Таке всі валиш. А буває... Поки кіберкетлети на карту не зайдуть. Так, да, а потім як буває цього, то не встигаєш із полу підніматися. Точніше, піднімати не встигають. Або якось там воно міняється ці. І дні критичні теж бувають. Там, Сергій, в тебе очереді немає. Серхіо, Серхіо. Ні, ні, те це там у чаті пише Сергійше. Живелін доручить мені. Де? Понятно. Вижте, як він. Малий не дає присісти, да? Де це ж? Я чую, десь вона тут прям рядом прилітає. А воно не показує, де воно? Чи воно зразу? Ні, якщо в небі побачить, з яким вона прилітає, то так. Чути, типу, шип і далі там. Четвертий бот. Так, бляха, там було рух. Ні, не рух, а ну і так. Як всі... Бот. Як всі сплять. Лятівались вічно. З РПГ. Ложки надо? Ні, в мене є. Ну, є. Постійно. Так, надо до магазину якось. Але ж, блядь, грошей немає. А, диска продати. То, блін, то прицела поміняти. У мене не є диска. А? Прицел. Вони є бабки. Ну, я цей, я літок золота. А, ну це ж в мене диск один є там. Це називається, стріляєш в сліпу. О, там стрільба біля магазину будеш. Дальше. Просирали п'ятий тут. Там. Це просто тебе стріляє. Блять, буде. Кремль рук, дві батарейки. Це ж треба знайти їх. Не,
цель. Та, если чесно, ляньки шукати. Да, ми... З кого? А там креми і цю ж броніка взяти. А то раніше було як. Да, то раніше біли, шукали зразу. Хоча я до магазина погнав. Вам нічого? Чи теж будете? Я йду. Я так не знаю. Щось. Жорсткий. То що я продам і буде він не жорсткий. Твердий. Буде м'який. Ай, де ти прицели? А так, як це тепер понять, який тут прицел ти? З тепловізором. Типа, його два, чи як, бляха. Квадратний, дивись. То квадратний. Нічого. Нічого. Блін, надо ще так. Де воно, бляха? О, що з мене бути? Прицілять. Де воно, зараза? Геобразний. Та ти скажу, як він називається. Дойду до верстака. Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time. А все? Так. Ща. Прицел называется голографический прицел SO3. S як як S? O3. А SO3. SO3. Блин. Та ще ні, коли тут ще. Дикий рот, нахуй. А? Дикий. Дикий, не дикий, а дикий. Скажений. Скажений, це звірюка. А, ще 8 плашок вже. Так, плашки в мене є, все. Право. Я розбирав. Мене всього стільки 9 йде. 6, 8, 9. Так, дві машини якісь приїхали. Оце цей? Чи поїхали? От і, блядь, красиво. Двома машинами, правда? Група захвата, блядь. Що ти там, коли не йшов? А ти знаєш, на, дивися на той, на ту оружие, мене іменно на те оружие немає. Раз, два, три, чотири, це должно бути. 6, 7, 8. А, ти по що ти давай? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. А який квадрат йде, прицільний, після нього йде такий. Холотер? СЗ Холотер? Чи ні? Ні. СЗ-3. Корвус Даун Рейдж. Перед ним йде. Корвус? Корвус Даун Рейдж йде, потім він. Чок.
Давай я тобі поставлю на тебе. Давай, оце я гляну. Щось я тобі викину його. Бляха. Що що? Скиньте бабки, бо я татар. Которые пластины возьми, пока им накупать. Тетрадь. О, то це ж воно. Ёлки-палки. Та тут вже із переводчиком він стоїть коню. Google переводчик стоїш. Ти просто запам'ятай, як виглядає він один такий формі. Ні, то воно наче ж я як в цьому в себе ставлю. То, наче ж вони там квадратні всі такі. Ну я всі є квадратні, не один такий. Ой, так, ладно. Ой, папки. Так, куди шуруй? Давайте якесь моє завдання робити. Контрактне завдання. Ну це ж серій, бачиш я. Кому там що? Як спішиш, то нічого і не видно, бляха. Так, що ми робимо? Можна в аеропорт поїхати, там нічого. Ось таке треба, щоб було що викинути в YouTube. Ну то сідаєм. Ага, в Росію. Провіряй, блядь. Треба когось вбити і забрати у них броні. Є челики на аеропорту. Чіки не бути. А, там ще вишка світить, да? Треба когось попробувати прибити. Давай тут встанем, сейчас поедем с одиноком. Да, диспетчер сбоку. Е, оно на крыше бегает. Один. Снайпер бегает. Если снайпер купить. Не прокачано, зато покупать. Пулемет. О, тут пулемет, а такой тепловизор стоит, что? Да? Ну выключить вышку, кто там включил и потушить. Что вон она меня не светила. Я нихуя забыл. А, я понял. Вот так. Да, да, да. Тут все. О. А, тут один снайпер стоит. Одного вон бачу. Там другий. Побіг, блядь, десь. Спригнув. О, на мотоцикл сідає, на мотоцикл. А, на мотоцикл. Та воно зараз поїхало. А десь тут і ближче до... до входу. Це хоч прицел, блядь. Все. Пальці. Бігуни. Блять, опять. Та що це так? І воно сховалося. Там на куску асфальта чи що тут. Розрив то йде. Ну, все вишка вирубилась. Вон ще мобі обновлено. Так, сидить один. Ото він там сидить, а ще де не бачу. На самоліті? Та ні, не на самоліті. Ну, це за самоліт. Воно. Де розбита, типу, злітна полоса, де розбита. А, штам? Що я буду пробувати бігти, не знаю. Чи на криші немає вже там нікого? Пір, я знаю. Ні, пір, тому ще вишку пожив. Я чую.
Слышишь, когда все под старт? Сейчас тоже. Упал, ты же. Труп по одному нашел. Сейчас будет бить-то сюда. Блять, трахуваться бы раз. Тут идет лог, тут боты, тошки. Ховайся, Туля, с полосы, если я бы раз попридигаю. КамАЗ стоит. На крыше сидят. Ой-ой-ой-ой-ой. Стрибай сюда. А, их тут трое, зараза. А ты вот сзади? На крыше тут. Коло мене. Зараза. Коло мене один. А, сзади я роблю. А, ты жанду. Один знизу, двоє знизу, катану. Двоє чи один. Блядь. Та ляшка. Зараз прилетить, да? А ти скільки вальнув? Я ні одну. Ну то їх троє. Та я тут все рвану. Він самого. Снайперку, лягай, лягай. Лягай. Блядь, ляш. Все. Е. Бля, че это? Да, блядь, попробуй его добить. Е. Я по-армовски. Добей, добей, блядь, добей. Вот так. Снайпер, снайпер там. То. А ты, Сергей, в середине десь, да? Я внизу сам. Не в середине, а на парке. Не понял. Что это он бегает тут? Ага. Це... Ты позволил вот это таке. И сейчас кто-то слопает. Это снайпер, блядь. Подними меня, подними. Че я щас... Блядь, геть протекло, что это же ты. И еще один, да? Бежи, бежи. Бежи. Да, бежи. Че то снизу бежи. Не, он, ось він йде. Він світиться на карті у нас. Він середині не збігає. З діадемницю. Може мене підняти, а другий на криші. Шосте. На міні прямо, ставимо. Все. Лох. Попьешь. Так, это сколько уже? Трое или четверо? Четверо. Я думаю, надеюсь, что это уже все. Ну, так рано, что еще кто-то здесь попадет. Там вулкан, что стоит. О. Только можно что-то и в дитя, а? Блядь. Та красава, Сергій, да? Ай, блін. Ой, що я взяв? Гацел. Є! Ще? На криші, да. Ось. Він не один, їх там двоє ще. Ось все, там де ти, тебе вбили. Ось все, коло мене, бач? Коло, на мені, сука, він, блядь, підходить. Він акуратно, десь він налі... Бляха. Вон у тебе... Сергій, бьем, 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 бляха. Чи ти... Чи Сергія теж вирубили, чи шо? Мене саме перше, я на кришу залазив, там ще двоє. А, це капець. Так, там ще одна команда підігала. Це жо...